закінчується наш рік, дуже нелегкий рік. На початку воєнного стану в наших будинках дитини, а у нас їх два, будинок дитини номер один і будинок номер три «Сонечко», було на цілодобовому перебуванні близько 200 дітей. І з метою збереження життя та здоров'я дітей проводилась велика робота відносно того, щоб перемістити цих діточок в безпечні місця. На запрошення Міністерства соціального захисту і праці Литовської Республіки у липні були відправлені на тимчасово дві групи діточок у кількості 46 дітей, і ми також вже презентували, в яких умовах вони знаходяться. Потім у вересні-жовтні на запрошення благодійного фонду «Місто добра», це Чернівці, були евакуйовано 59 дітей, і вони зараз знаходяться у міжнародному кризовому центрі для матері та дитини «Місто добра». Всі умови дуже добрі. І третя група, яка ми зараз якраз хочемо вам показати, це завдяки реалізації спільного проєкту під патронатом першої леді України Олени Зеленської та першої леді Туреччини Еміни Ердоган була організована робота про тимчасове переміщення діточок з будинку дитини номер 3. Цієї роботі перед цим було переговори першої леді нашої Олени Зеленської, коли вона виступала на саміті перших леді та джентльменів. І тоді якраз були перемовини з пан Еміни Ердоган відносно того, щоб евакуювати наших діточок саме з міста Одеси. Перед цим була проведена велика робота відносно підготовки приміщення, де будуть знаходитися наші діточки. І тут великі слова вдячності Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, які працюють не лише на території нашої країни, як ми вже побачили, а на території і Турецької Республіки. І були створені комфортні умови. А тепер от ми показуємо відеоряд. Це спеціально все зроблено для нашої групи. Група діточок, які поїхали, це 34 наших дітки з будинку дитини номер 3. Ви бачите, це пані Еміна Ердоган, працівники нашого із ліва фіолетовим такої сукні стоїть, це директор будинку дитини номер 3 Ольга Пантелєєвна. Я чому звертаю увагу, тому що було в соціальній мережі написані такі дописи відносно того, що групу дітей відправили, а супроводжуючих з України зовсім нікого не відправили. Тому ми показуємо, що і наші діточки, ви бачите внизу, далі можна показувати, будь ласка. І великі слова вдячності також нашому посольству в Турецькій Республіці, які приймали безпосередню участь і сьогодні опікуються нашими діточками. Хочу сказати, що всього евакуйовано 139 наших діточок. Крім того, 97 супроводжуючих осіб знаходяться також з нашими діточками та 29 дітей супроводжуючих. І маємо надію, що в наступному році всі наші діточки вернуться до нас, додому, до своїх рідних осель, де вони перебували і до цього.